Майже 3 мільярди гривень витратили батьки по всій країні на харчування дітей у школах. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. Він пропонує повернути ці гроші батькам, адже деякі з них сьогодні залишилися без доходів. Це реально мільярдні кошти, які зосереджені на рахунках місцевих бюджетів, як у столиці, так і на периферії. Зараз діти знаходяться на карантині вдома. На карантині знаходяться їхні батьки. Батьки втратили роботу, дохід від дрібного бізнесу, якщо таке є, втратили зарплату або частину зарплати, або пішли за свій рахунок у відпустку. Відповідно, діти разом з батьками вдома знаходяться без грошей. Я хочу нагадати чиновникам і депутатам, якщо вони не знають або не розуміють, що діти їдять не тільки у школі, але й вдома. І хочуть їсти не тільки у школі, а й вдома. Профспілки вимагають прийняти рішення на рівні президента, прем'єра, РНБО і рекомендувати всім, без винятку місцевим радам, всі ці кошти, які були передбачені на харчування дітей, віддати тим родинам, діти яких харчувалися чи мали б зараз харчуватися в школі. Гроші вони повинні отримати на картки батьків. Це досить серйозні гроші для простих українців. Десь півтори, десь дві, десь три тисячі гривень на місяць.